Отож, вітаю, дорогі друзі, на каналі Нашош, і сьогодні ми знову продовжуємо грати у Hogwarts Legacy, у Hogwarts спадщину. Минулого разу ми зробили такий перший погляд, нас посвятили, взяли в студенти 5-го курсу, до речі, дуже дивно, але 5-го курсу, і ми потрапили до Слизерину. Наш капелюх обрав і розподілив, скажімо так. От, і відтепер ми мусимо зараз тут навчатися і знайомитися з новими студентами нашими, скажімо так, колегами. От, і пізнавати магічну науку, а також проходити разом сюжет гри. От так от. Тому йдемо. Нам потрібно потрапити до вітальні. До вітальні нашого факультету. Також хотів би зауважити, що минулого разу я налаштування так-то не вмішувався, нічого там не підкручував. Не знаю чому, але коли вімкнено DLSS, то масштабування там 67%, і трішки, не знаю, чи це я лише помітив так, чи це воно так має бути, трішки картинка така розмита. Я поки що DLSS вимкнув інше згладжування, побачимо, що буде. Якщо не буде нічого такого, ну, великих змін не буде, то повернемо назад DLSS. Окей. Не будемо про технічні моменти, давайте продовжимо все ж таки оглядати, що тут відбувається. Значить, така в нас вітальня. Така вітальня, нам потрібно поговорити, да? Поговорити з учнями. Так, що це, глобус? Так, один читає. Давайте поговоримо з ним. Себастьян Селлоу. Поговорити. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Саме так, Glad you're вражаюче. all right. Так, добре, що ви з Фігом в порядку. Так, це було жахливо, це було захоплююче. О, давайте так скажемо. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Так, ми ж не мусимо розказувати. Так. Що ти читав? What book were you reading? A spellbook I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Ага, типу 3 заборонених, наприклад, да? Ти про що? Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another Ага, time. цікаво. It was good meeting you. Good luck today. І нам було приємно познайомитися. Дякуємо за таку маленьку інформацію. Так, ідемо далі. Нам потрібно ще поговорити із Імельде і Омінісу. Це виходить 2 дівчинки, правильно? Чи ні? Так, Імельда дівчинка. Омініс. Омініс. Ідемо Омініса. Окей. Це хлопчик у нас. Вау, круто. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Так. Так, що ж відповісти? Так, люблю привертати увагу. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. До речі, він не бачить. Він просто дивиться не сфокусовано. Можливо, він не бачить. Так. Ти знав, що попадеш до Слизерину, а русалки часто з'являються за вікном вітальні?
Так, давайте. Про русалку спочатку. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Окей. А ти знав, що потрапиш до Were you Слизерину? expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the four founders of Hogwarts. Навіть так? Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Окей. Цікаво було почути. Так, тоді що? Приємно познайомитися, Thank друже. you, Ominous. Very Ominous. nice to meet you. Поговоримо Pleasure was all пізніше. mine. Don't be a stranger. Без проблем. Не будемо. Не будемо соромитись. Значить, у нас уже другий товариш є. Так, покрутити. А, ми це робимо паличкою. Я думав, що там просто перший глобус, коли ми крутили. Я думав, що ми так далеко стоїмо, він так крутиться. Ну, типу, ми навіть не торкаємося, він крутиться. А ми це робимо паличкою. Круто. Круто так. Імельда. Імельда грає в шахи. Ну, допомагає, точніше. Вау, Don't say круто. I didn't warn you. Checkmate. Told you. Так, ми You так, should have ми так підкралися. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Шкода, що тебе там не було. Ми справились самі. Давайте скажемо, що Perhaps шкода, Professor що не Fig's було. friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, Kogawa I'd like to це get in some time on my broom before classes. Викладач? Чи що? Ну, дізнаємося згодом. Так, схоже, ти знаток в магічних шахах. І ти багато літаєш? Ти багато Do you have a lot літаєш? of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Окей. Так, і запитаємо за шахи. keen Тому що as a вона chess fan? шарить. You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Окей. Цікава дівчинка. Goodbye, Imelda. Дівчина, Nice to точніше. see you. Не знаю, якщо це 5-й курс, то це вже не дівчинка. Окей, це вже дівчина. Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Ага, дякуємо за таку наводку. Погнали. Значить, зустрінеться з професором Уізлі біля вітальні. Окей, окей. Погнали. Так, пробігтися. Пробігтися можна. Ого-го, як ми побігли, то швидко. Так, не встигаю камеру повертати. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. Екзамени по They will стандартах determine what type навчання of career you can have when магії. you leave Окей. here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. О, Here you are. дякую. Це що таке? Посібник якийсь? Чи це книга? Хоба. І всі листочки повилітали. It is a wizard's field guide. It will Ага, help це you гайд to keep для, track of what you are цих, learning so that you для master чаклунів. all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this Посібник, exceptionally окей. valuable resource. Вау. Окей. Є в нас Thank you, посібник Professor, тепер. but what do you mean it will keep track of what I'm learning?
Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Окей. This way. Слідуємо за професором Візлі. Сюди. Ану, стоп. I certainly would А, appreciate це something сундук like the факультету. field guide Окей, when I він was a пустий. student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Так. Йдемо далі. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Ха-ха, продовжуйте тому дусі. Бігти. Why don't you cast Revelio on that Revelio. Ревеліо. and see Да, what ми details знаємо. the field guide can provide? Так, значить, статуя Кельпи. Сторінка посібника. Ця статуя зображена водяного демона перевертня родом з Ірландії, Великобританії. Та-та-та-та-та. Окей. Ви тільки що відкрили випробування із посібника. Ваш прогрес буде відображатися тут. Окей. Окей, виконуйте випробування із посібника. Це єдиний спосіб заробити очки досвіду XP. Так, відкрити посібник. Відкриваємо. Ага. Це ваш рівень чародінь. Досвід, отриманий в результаті проходження випробувань, підвищує ваш рівень і силу. Окей. Значить, у нас 1% стоїть. 1%. І перший рівень пише, так. Да. Ваш посібник відслідковує даний прогрес проходження випробувань. Оберіть меню випробувань, щоб продовжити. Ага, є в нас таке. Давайте. Оберемо. Так, збиравши свою першу сторінку посібника, ви відкрили нову категорію випробувань. Тут будуть, точніше, з'являтися всі нові випробування, які ви розблокуєте під час своїх пригод. Виберіть сторінку посібника, щоб продовжити. Так. Вибираємо. Там 1% стоїть. Так, зберіть сторінки посібника Гоґвортсі. 2. Окей. Значить. Так, виходимо. Ясно. Поки що все зрозуміло. Clever. Окей. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Угу. Окей. Revelio. Так, а що це? Так, а тут що в нас? Типу список того, що. Так, ну це Люмос, а тут поки вона заблокована. Ага, це типу швидкий набір цих заклинань. Ну окей, нам поки про це нічого не говорять. You've been practicing. О, да, ми практикувалися. Практикувалися ще й багато. Lumos. Так, тінь падає, чудово. Так, це що у нас? Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Угу. Вам вдалося знайти точку швидкого переміщення з літучим вогником. Ви можете відкрити мапу в будь-який час, щоб моментально добратися до будь-якої знайденої точки точку з літаючим вогником. Окей. Відкрити мапу. Так. Значить, поділені на дві основні області. В лівій частині мапи живуть студенти і професора. Тут розміщені вітальні і великий зал. Окей. Виберіть сходи Хогвартсу, щоб продовжити. Ага, є. Ну. А, це ми тут, виходить сюди. А тут що? А, то недоступно все. Окей, давайте. Оберемо. Так, тут ви можете бачити точки з літаючим вогником, які доступні в цьому регіоні. Та-та-та-та-та. Ага, коротше, зелені це ті, які ми знайшли, а сірим позначені, які ми ще не знайшли. Окей.
Так, в правій частині карти знаходяться точки цікавостей, пов'язані з навчанням, включаючи астрономічну башню, бібліотеку і теплиці. В правій частині карти. Це тут? Ну, тут теплиці. Окей, ну окей, розберемося. Давайте. Розблокували для нас точку. Окей. Так. Центральний зал. Переміщаємося. Так, отак це відбувається. Швидко переміщаємося і не гаємо час, якщо нам потрібно дуже швидко це зробити. Окей. Окей, центральний зал. Угу. Чудово. Чудово, просто прекрасно. Так, як вокзал King's Cross. Окей. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Окей. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Дякуємо, професор. Розкажіть про уроки заклинань, що таке захист від темних мистецтв, що таке Hogsmeade. Ага, ну, в принципі, ми все знаємо. Начебто. Так. Thank you, Professor Weasley. Не будемо собі спойлерити там стосовно самих уроків, що там буде відбуватися. Буде цікавіше все-таки прийти і самому на це подивитися. Тому, можливо, ви не погодитесь, але маємо, що маємо. I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that. О, а ми не маємо права розказати. Вибачте, професоре. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Так, підозрюю, що ви не так просто... Що ви там не просто шукали речі і в Хогвартс. Так. Що сказати? Так і є? Чи це не так? Виходить, що вона хоче нас розкусити. Ні, це не так. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Да, ми про вас згадували. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. Це все я. Це все Серджіо Морелло. For magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Так, зараз нам Фік розкаже. Good luck today. And remember to use your field guide. Дякую. It will be invaluable to you. And invaluable to Буде me. слідкувати за вашими успіхами. Окей. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Окей. Так, пан професор Фік. Поговоримо з вами. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Так, сер. I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch.
It was right to keep the details to yourself for now. Окей, ми We don't дотримали know слова, ми where нічого не this path сказали. we've embarked upon will Як і lead. просив професор Фік. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you Okay. have the benefit of an exceptionally skilled team of Природа witches and нас wizards to guide you. Speaking of guides, Городила, да, талантом. and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Так, давайте. Журнал завдань. Ага, карту. Окей. Так, значить, це значок символізує основні завдання. Окей, ясно. Значить, у нас зараз два основних завдання є. Деякі заблоковані. В цих випадках для активації завдання вам потрібно здобути потрібний рівень або вміти використовувати необхідне заклинання. Ну і заклинання можна вивчити, виконуючи задачі професорів або в якості нагород за завдання. Окей. Так. Ага. Значить, в нас два заняття, і за два заняття ми отримуємо нагороди. Перше це в нас Левіосо і Акціон. Заклинання. Два заклинання. Давайте оберемо щось одне, правильно? Ха-ха. Так, ми тут, да, здається? Да. Давайте, відслідкуємо. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, Дякую, it друже. sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional у нас craftsman немає and a своєї good палички, friend. то не наша паличка. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Окей, окей. Так, дякуємо, професоре. Так. Ага, він показує шлях, типу, да? Ой-ой. Так, от ми на вулиці, до речі. Так, погодка. Так, якісь фрези поки що є, незрозумілі. Окей. Йдемо далі. Так, глобус, крутнем. Побігли далі. Вище і вище. Блін, круто, тут все зроблено так. Прям дуже все детально. Вау. Так, а тут вхід є. Ой, що це? Очі тут замість камер. Дуже страшно, якщо що. Мене очі завжди лякають в таких випадках. Так. Так, ну що, зайдемо? Let's go. Заходимо. О, то дуже цікавіше буде. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Wow. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso!
A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Можна дві палички при собі носити, One знаєте? thing I've learned Одною as an піднімаєш, unspeakable а is іншою the value of добиваєш. simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Окей. Так, ага, вивчаємо, значить, зафіксуйте. Все, окей, ясно. Це ми вже проходили. Так. Є, вивчено. Чудово. Levioso. Пір'їнка полетіла. Now, let's try something a little larger. Так. Парти в сторону, щоб не заважали. Так, ми перші, так? Да? Ну давайте. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? Да, This бачу. time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me Окей. demonstrate. Прибувайте жовті щити, earlier. використовуючи контролюючі заклинання, такі як левітаційні чари Левіосо. Окей. А як? Ага, все, Now, наша ж the basic підсказка. cast. Справа є. Well done. Well done. А, ну так як я казав, тут, бачите, не треба дві палички, просто одною підняли, іншу добиваємо. Лупцуємо його до... Very good. But До кінця. the best way to practice is by dueling. О, We'll start with you two. Duelists, Oh. take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, Друже, тобі I гаплик. want a fair duel using only Wow. Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. так, Протего... Я пам'ятаю... А, Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick... I do enjoy a lively duel. You're good. How так, perceptive. нормально? Thank you. Ой, він вилетів. All my students for this adept. Круто, це було просто. Not bad for a beginner. You give as good as you get. В смислі? Ви тебе скинули звідти. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Heckard. Glad to have the opportunity to practice. If Yeah, what okay. I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, Oh. is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ну це було просто. All right. Так. That's enough spectacle for one day. Всі Class вільні. is Давайте dismissed. поговоримо з Себастьяном. Nice Себастьян. work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was No, certainly да. good practice. Practice. Ми ж тебе... Felt more like I was dueling an Розуміли просто. expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Далеко не перша. Це моя перша. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. Ну You так, know, ми талановиті. you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. О, звучить інтригуюче. Exclusive and Чому б і ні? unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. Це не If you want to підстава, get the most out of your time at щоб нас звідси Hogwarts, вигнати потім. you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club,
or sneaking into the restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Дякуємо, Pleasure Себастьян. chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck Так, or круто. actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. Люкан If you're Шумсбі. interested. Till next time. Ага, побачимося. Так, first class student, окей. Погнали. Ага, в нас тут точка переміщення, до речі, з'явилася. Тепер потрібно піти до класа заклинань. Погнали. Так, пробіжимось. Пробіжимось. Так. А, там вище? Так, там хтось грає, почекайте. А, це не хтось, вони самі грають, круто. Круто, круто. Погнали далі. Ой, як він сьорбає чай. Голосно. Едді Дровокол. Ой! А, це ці привиди. Окей, так, нам наверх, правильно? Погнали, ще наверх. Тут стільки всього. Ага, ми пропустили. Ще наверх, господи. Це що, на самий верх нам потрібно, мабуть? Так, піднімаємось. Так, вітають листочки. Так. Почати. Так, почали заняття. Почалось заняття. Бачимо студенти. Here, behind you. There is an open seat here. А чого так мало студентів, до речі? Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Ага, от і професор. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. Ах ти, паскудник. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Що, ніхто не знає? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Так, ну у нас є партнер. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Так. Так, зафіксуйте свою... Ага. Вивчаємо акцію. Поїхали. Готово. І... Оба. Є. Готово. Звичайно, непогано. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Окей. Так. Що буде далі? Поки що завантажиться. Ага. Ми виходимо за межі
I've Стін always замку. found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Right? Right. О, So why don't we have our newest student start us off? Hmm? так, окей. Окей. Так, що нам треба робити? Чи буде підсказка? Very Так, simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your Отримайте, charm at the пускати, щоб last possible moment. припинити використовувати Now, чари. think of this like gobstones. Ага, треба if чим you більше will. очок, But да? instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Ой, The не ту trick is кнопку. to pull the sphere as far as possible. That's it. Ну, ну. Don't lose your composure. Ага, окей. Excellent control there. Так. Непогано, можна трішки довше. Very good. Так, погано. Very good, каже, ну таке собі. Такий собі результат. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly Було б competition. круто побити Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? рекорд. Come on up. Ага, You'll be the так. blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Так, наші фіолетові, правильно? Так, ну що, поїхали? Диви, що витворяє. Ха, окей. Що, наша черга? Так, 30. Будь ласка. Є, 50. І як тобі? Splendid! Давай, відійдемо, щоб не заважати. Ану. Ха-ха. Погано. Так, далі ми. Так. Паличку на поготові. «50». Є. Ну все, перемога наша. Так. О, на 50 закотила. 110 в неї. Окей, ну, наш останній м'яч, наш останній шанс. Ох. Все одно перемога наша. Є. Так, є. Переможець. Поле призову. Let us make this a bit more interesting, shall we? Так, хо-хо-хо-хо. Ну окей. We are well past interesting at this point. Це вже більш цікаво. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Цей раунд вирішаючий. Хоч щоб збила. Да. Ха-ха. Так, далі, так. Треба почекати момент, коли вони будуть роз'їжджатися. Слабо потягнув. Very good. Ну нічого, в принципі, ми на рівну йдемо з нею. Watch this. Давай. Взагалі 0, да? О, да, шикарно. Так, чекаємо, поки назад їдуть і тягнемо. О, да. Well done. Круто. Надцай. Давай. Напогано мислить. Знову. Ну все, перемога за нами. В будь-якому випадку у нас
Все, в будь-якому випадку у нас більше, ніж в неї. І це шикарно. Так. Потягнули. Шикарно, просто. Excellent control there. Звісно, чудово. Є, бой. Перемога. Знову перемога. Пробач, але ми краще за тебе. Good, both of you. Well done. Ну, потрудилися добре, але ну, переможець то явно один. Тому найкраще тільки Серджіо Морелло. Так, ага, ми в клас повернулись. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. А, Онай це Took me weeks to дівчинка, become окей. proficient with Онай. Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Так, добре, що ти не розумієш, я справлюся. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Окей. Так, Ouagadougou велика. Так, магія така ж. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Так. Неймовірно. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Окей. Так. Запитаємо, що ще щось, на що похоже. Так, окей. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for Дякуємо за asking. діалог. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Так, він там став руки в боки. Так, ідемо до нього Of тоді. course, you can use Accio on humans, if you're so A inclined. Ідемо до нього. word, if you would. Well, you'd be using it on Говорите? clothing to be You precise wanted about to it. speak with me, You Professor. know it won't I work did. on humans. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she Okay. is a bit distracted of late. Ну, значить, ми ще Now, жорстчі. Professor Weasley has asked that your professors give you Учень. instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Так, окей. Окей, завдання завершено. Заняття по заклинанням. Так, журнал. Журнал завдань, правильно? Да. Немає. Задач. Немає задач у нас. Так, скрещені палички. Раунд перший. Поговоріть із Люканом Шумсбі. Поговорити. Окей. Так, місце на мапі яке у нас? Місце на мапі в нас трішки прийдеться пройтись. Окей, перебіжимось. Правильно? Я думаю, правильно. Hello there. You're the new student, aren't you? Так, побігли. Побігли. Вниз. Так, ну пропусти нас. Так, а далі сюди. Блін, ой. Круто. Так, ну круто, все це виглядає. Дуже круто. Вау! Перехід між частинами замку. Круто виглядає все. Круто.
Так, поговорити з Люканом Шумсбі. Не знаємо, хто це, але зараз дізнаємось. Погнали до нього. А що це? А, нам сюди не можна. Ой, господи. Так, нам наверх. І прямо. До речі, тут якась штука є. Revelio. О, сторінка нашого посібника. Карта Аргільшіра. Окей. Окей, круто. Так, а ми пише випробування завершено. Ми що, всі зібрали? Сторінки. Glad you could make it. Lucan's just over there. Так, тут, до речі, ще щось є. Так, друзі, в мене вилетіла гра. Не знаю, з чим це зв'язано, але в цьому місці в мене чомусь дуже різко просів FPS. Потім почалися фрізи і різкий виліт, коли я хотів вийти на вулицю. Зараз спробую ще раз. От. Просідає, просідає. Трішки піднімається. Не знаю, можливо це з підгрузкою текстур зв'язано чи з чим. Але не знаю. Починаю бігти. Давайте не будемо бігти, будемо йти. Ну, коротше, є така проблема тут у мене. На цьому от моменті, коли я вибігаю на вулицю, у дворі цьому, починаються фрізи. Так, завдання пов'язане з професором Візлі. Так, поїхали. What about Так, the Ельф. room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Так, от і ми. Oh, excuse, Deke. Бувай. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I Так, heard ми as багато much чого from навчилися. Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. О, да. I'd wager О, there's да. a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Професор Фіг нічого не сказав? Ні, професор. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've Ми learned. не In здамо that regard, Фіга I've asked your і professors to нас help самих. hasten your progress with some extra Тому що assignments. нас попросили не розказувати. Так, професор Ронен говорив про це, що працювати ще більше. Окей. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your Так, first а one. коли ми підемо за паличкою? Regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Окей, окей. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Так, чудово, можна йти. Ха-ха-ха-ха. Так, пішли. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like Хочу you to make your потрапити теж first туди. visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Так, Себастьяна і... Так, давайте Натті. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented Підемо, знаю, students. чому б ні. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Віктор Rookwood. Роквуд. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Так, стільки Theophilus імен, Harlow. if дуже you важко can. це все запам'ятати. Once you've finished Professor Дуже, Ronan's дуже assignment, багато. your friend will meet you at the castle doors. No І time to імена не waste. прості такі, The sooner you важкуваті complete трішки. your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Так, окей, завдання завершено. Так, і що тепер? Відчитатись про задачі перед професором Ронаном. Окей. Поверніть, щоб отримати свою першу задачу.
Так, наградою за це за виконання вашої першої задачі буде відновлюючі чари репару. О, це круто. Репаро це те, що застосовував Фік, коли ремонтував прохід. Це круто, це круто. Так, значить, погнали. Глянемо мапу. Де він? Чи він близько, чи далеко? А, там близько, 31 же ж метр показувало. Так, ідемо. Так, кіт. Кіт. Ого. Котику. Ого, який кіт. Ой, як він мочить, а? Красунчик. Ого. А як нявчить. Так, ідемо. А, професор тут уже, окей. Ah, there you are. От веде. Да, ми тут. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than це, one звісно, would круто. Так, можна imagine. все ремонтувати. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I Okay. have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no продажний. time. Значить, ми щось для нього маємо виконати. Окей. I'll start on the task right away, Professor. Окей. Так. Область пошуки на мінімапі представляють собою райони, яких вам необхідно знайти щось. Заберіть літаючу сторінку біля розбитої статуї, заберіть ще таку сторінку в башні захисту від темних мистецтв. Окей. Окей. А, він літає. This is the right area. Так. I wonder where the flying page Так, а is. давайте... О, Got it. damn boy. Да, застосували акцію. Окей. Мене такі дурні. Так, і ще одна сторінка. Ой, вибач, друже. Випадково тебе штовхнув. Так, і ще The одна flying десь тут page має must бути, be around правильно? here somewhere. Так, бачу. Так, іди сюди. Готово. Так, можна йти тепер до пана Ронана? Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently Звичайно, than one корисно. would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone Коротше your кажучи, всі magic. продажні. I have arranged some for today. See them through and then report Заклинання back за to якусь me. добру справу. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Окей. Окей, запроданці, коротше. Корисна річ, звісно, репаро, але те, що нам потрібно все це робити, щоб отримати заклання, треба якось щось робити. Скажемо так, да? Щось збирати, шукати. Це, звісно, мені не дуже сильно подобається. Тому що нас змушують робити те, що не дуже то сильно цікаво. A flying page must be around here somewhere. Так, і тут десь літаючий листок. Так, готово. Так, зібрали. Поверніться до професора Ронену. Ронену, да. До професора Ронена. Отак, це правильно. Йдемо. Так, open the door. Професор Ронен там стоїть. Стоїть щось і чаклує. Давайте до нього підійдемо і відчитаємося по повній програмі. Сподіваюся, що він нам все-таки розкаже, що і як, і I trust the preliminary tasks weren't все too буде much. чітко. I completed the assignments, Professor.
Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us Да. give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to Okay. see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Так, приготувались. Remember, your wand is a conduit of your О, magic. хо-хо, по кругу, да? Ну що, погнали. Їдем. Так, доганяє. Так, X. Змінилися букви. І готово. Чудово. Так, репаро, ну що. Розблоковано нове заклинання. Чудово, і воно у нас 4, правильно? Так, мости, бачимо, можна ремонтувати. Різні предмети, які поламалися по тій чи іншій причині. Чи через нас, чи через інших студентів. Окей. That's it. Окей. Very good. If you would Чудово. like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Revelio. Perhaps the Тут guilty щось було, lover так. thought it too accurate Ти and що lashed казав? out. Тут є сторінка. Так, окей. Так, що він там казав поремонтувати? Repair. Ага, не знаю, що. Мабуть, цю статую він хотів, але. Чи що? Він казав, що тут є статуя над водою десь. Ха. Ну, я, значить, щось неправильно зрозумів. Так, дивимося на мапу. Дивимося на мапу. У нас завдання аж тут. Що нам треба робити? Це в Хоксміт, да? Пройти. Що, підемо? Пішли в Хоксміт. Чому б ні? Так. Нам. Ага, давайте мітку поставимо. Що ж ми будемо блудити? Так. Відслідковувати. Є. Відслідковувати. Ага, ну от. Нам треба в іншу сторону. В іншу. Трішки в іншу. Так. Повертаємо. Заходимо. Так, вибач, друже. Може це цю статую мав на увазі? Revelio. О, ще одна сторінка. Чудово. Чудово. Так, погнали тоді далі. Значить, нам потрібно зустрітися із Наті, щоб поперемивати разом в Хоксміт. Правильно? Я думаю, правильно. Так, ідемо далі. Так, тут нічого немає. Revelio. Начебто немає. Окей, погнали. Так, отож ідемо до Наті. І, власне, ми з нею будемо відправлятися у Хоксміт. Натя нас уже чекає тут. Чекає, очікує. Hello. Looking for me? Мене шукаєш? Так. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. Та, You must be eager to потрібно. have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. До речі, круто Shall буде we подивитися. set I Хоксміт. intend to Класне give you місце. a first-rate Hogsmeade experience. Так, неї так різко вираз обличчя змінився. Ніби вона незадоволена стала моментально. Так, підказка. Підказка ще одна. Окей. Так, ага. Так, нас відпустили в відкритий світ, скажімо так. Так, вона побігла. I was glad Professor Побігла за Weasley нею. asked me to accompany you. Really? Yes. I had planned to extend an invitation Так, я не to розумію. you А, вона myself. типу рухається так, як I ми? thought you might enjoy a Типу, better ми day починаємо in the бігти, вона village. біжить. І навпаки. The timing of Ми Professor зупиняємося, вона Weasley's hour зупиняється. was Ой, там perfect. вихід уже. За стіни Хогвартсу.
Вау, почекайте, тут так круто, я не можу на це дивитися просто. Як це гарно. Які масштаби просто. Вау. Це просто шикарно. Просто вау. Мені цікаво, чи це скрізь можна це все буде. Ну там ясно гори, туди ми явно не зможемо потрапити. Це зрозуміло. От. Поле для квідіча, до речі, бачите. Закрите воно, да? По лору гри, скажімо так. Окей, побігли. Побігли. Дуже гарно, дуже круто. Мені поки що подобається, як це все виглядає. Ну, не поки що, я думаю, в принципі, і далі буде подобатись. Круто все зроблено. Круто, круто, круто. Поливальниця літає. Так, у нас же ж осінь, правильно? 1 вересня. Точніше, 2 вересня. Це другий день нашого навчання. 2 вересня. Все поки що зелене. Зелене і живе. Так, а ці учні теж туди йдуть, да, напевно? Чи вони просто гуляють? А, нам сюди? Так, а що це? Окей. Зберемо ще. Це виходить нам на ці, на... Ой. Круто. Я злякався. Дійсно не кусається. Так, і для нашого виходить зілля буде. Так, побігли далі. Побігли. Не будемо затримувати Натті. Так, я запам'ятав її ім'я Натті, але не пам'ятаю її... Look, from the forbidden forest. Hippogriffs. Вау! Вау! I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Це прям круто. Взагалі. Почекайте, вау. Вау, оце було круто. Цей момент просто чудовий був. Просто. Але тут є мітка. А, ми її відкрили, окей. Сюди ми не підемо. The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. There's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Я б туди не ходив би. Так, ідемо поки що далі. Це в нас хтось із учнів старших, мабуть. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? О, чекайте, пам'ятаєте, я казав в першій серії, що ми тепер будемо бачити ці істоти. Я не пам'ятаю, як їх звати, але... ну, як їх назва. Але ми тепер будемо їх бачити. Їх бачать тільки ті, якщо не помиляюсь, звісно, хто бачив на свої очі смерть іншої людини. Ми бачили, як з'їв дракон працівника міністерства, і тепер ми їх бачимо. Дуже крутий момент. Як тобі школа? Чудова. Школа чудова. Крутіше, ніж просто десь ланцатися. Ну, звісно, в школі магії круто. В звичайній школі це вже так. Індивідуально. Так, а тут що? Почекай, а що тут? Тут якісь рослинки, але ми зібрати їх не можемо поки що, да? Чи взагалі не можемо? Ну окей. Нам, в принципі, зараз потрібно... Вау, круто. Нам потрібно поки що знати і бігти далі. Містер Мун? Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Там хтось ходить. А, то грибки скачуть. Is everything all right, sir? Він... look right at me. Eyes big as saucers. Він щось випив. What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Він що, п'яний? To both of you. Можливо. Poor Mr. Moon.
A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Буває. Nearly there. There is much to Майже see outside прийшли. of the castle Так, walls, not just Hogsmeade. Хоксмід, от. I am happy to explore Знак whenever висить. you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Так, от Хоксмід. От ми зайшли. Так, не поспішай, я хочу тут все... А, ми ж і не можемо бігти, до речі. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any пиво. sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. Пиво обов'язково I вип'ємо. can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Ой-ой-ой, там баг. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... І... A new wand. Да, нова Of паличка. course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Окей. Enjoy yourself. I will Так, see you soon. насолоджуйся, скоро побачимося. Так. О, вау. Тут є чим зайнятися, да. Так, значить, нам потрібна паличка. Паличка. І що? І зілля, правильно? Так, а ми тут. Значить, палички справа від нас, ззаді. Чи не тут? А ну, стоп. Це було ліво. Олівандер тут, вон там знак навіть висить. Так. Тук-тук. Ага. Сам I'll подзвонив. be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. Так, там щось в нього впало. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, the what am I kursnik. saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Давай нам Yeah. сюди і Give this one a try. спробуємо. Давайте спробуємо. Well, go ahead, swish. Ой. How odd. Щось Once не more, дуже. come on, really swish В it. неї замикання якесь. Oh dear. О, Well, this isn't a good match at all, is it? це не та паличка, яка треба. We'll find you something, not to worry. Так, моментами прям йдуть фрагменти, точніше, як у фільмах. Perhaps. Yes. В даному випадку з першого фільму, коли A Гаррі rare купав wood, собі 13 паличку, 3/4 inches, теж dragon такі моменти були. heartstring. Коли не одразу знайшли this паличку one a підходящу. Так, ще одна. Давай. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Так, давай вже паличку нам. Perhaps you? There you are. Я так і знав, що це буде вона. Я одразу її побачив. Yes. I think you might be the one. Here. Take it. Берем. Так, купити. А, її треба ще купити. Нічого собі.
Так, а що ми... А, ми можемо, типу, модифікувати, да, її? Колір обрати. Текстура. Нехай буде така. Чи, в принципі, варіант... А, тут можна... Давайте обираємо. Я хочу щось таке унікальне. Так, необроблена сіра. Оце, до речі, крутезно виглядає. Так, а стиль палички. А, довжина. Так, нехай буде дракон, нехай буде дракон. Так, і... А це що? А, це просто... Окей, коробочка. Так, значить, обираємо тоді паличку собі. Так, нехай буде ця. Хоча мені біла більше подобалась. Нехай буде біла. Сіра, точніше. Так. Все. Так, довжину ми можемо більшу зробити. Не знаю, навіщо вона така... Така довга. Так. Почекай, зараз ми обираємо чорне дерево. Бузина. О, хай буде. Так, ломкая. Та-та. Так, а я не розумію, це на щось впливає, типу, оце матеріал, довжина. Я думаю, воно, якщо не впливає, то без різниці, звісно. Що там ми оберемо. Але якщо впливає, то не знаю. Ну, побачимо. Так, окей, все, тоді. О. Так, купити. Все, готово. Так. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Є, бой. У нас тепер є своя паличка. Це круто. Давно пора вже. How did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Окей, без проблем. Без проблем, так. О, круто. Ми знайшли форму. Офіційна шкільна форма. Так, нам потрібно ще в 3 магазини зайти. Правильно я розумію? Правильно. Де ці магазини? Розглянемо. Недалеко, так? Так, сюди. Мабуть, треба також. Так, прибіжимось. Пришвидшимось. Так, вибачаюсь. Пані. Випадково вас там штовхнув. Не хотів це робити. Так, якийсь малий побіг. Так, відкрито там пише. Заходимо. Welcome to J. Pippin's Potions. Так, поговорити. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. Sergio And Morello. this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Так, Professor Weasley sent me to collect some recipes.
I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes. Я помітив, що діалоги, не знаю, можливо, так мені здається, діалоги трішки затягнуті, типу дуже багато розмовляють. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Так, давайте. What can I do for you Просто today? моментами потрібні діалоги, вони прям розкривають всю суть, правильно? А от моментами, от так як із такими персонажами, коли не розказує про зілля дуже багато, це, як на мене, ну звісно, це моя суб'єктивна думка, але моментами це трішки затягнуто, на мою думку. Так. Значить, нам потрібно купити, да? Купуємо одне рецепт і інший рецепт. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. Так, в мене немає грошей, вибач, друже. В принципі, те, що нам було потрібно, ми собі придбали. Все. Дякуємо і гарного вам дня. Гарного вам дня. Так, попрямували далі. Значить. Так, чекайте, а що у нас там позначено? Значить. Ага. Так. Що до нас там ближче? До нас ближче. От. Сюди. Погнали. Відвідуємо магазини. Погнали. О, до речі, там щось літає, почекайте. Готово. Дивіться, ми вже справжній маг. Вже практично я вже знаю на пам'ять, що де коли використовувати. Так що круто. Так, поговорити із Тімоті. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Так, Starting Hogwarts as a смішна. 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way. And this is my shop, the Magic Neep. I keep the cards out here. Я постараюся запам'ятати це ім'я. Ну, Тімоті, в принципі, запам'ятовується. Популярне ім'я. In addition to seeds, I have plenty of plants. Як популярне? Ну, не так сильно, як там, не знаю, Джон, Майкл і інші, але Even Pippin purchases from me. більш-менш хоча б знайоме. What say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something окей, fresh. нам потрібно бадьян. Do have a look around. Все, Plenty придбали. of ingredients to pique your interest, I'd wager. Ого, коврок. Так, там щось є, до речі. О, чудово. Так, і ми щось знайшли. 6 монет. Чудово. Так, погнали тоді тепер до фоліанти і свитки. Так, мапа. І це виходить на виході із Хоксміта. Правильно? Правильно. Окей, ставимо мітку і побігли. Побігли. Так, тут, ага, тут є тут точка швидкого переміщення. Чудово. Будь-який момент, коли нам не потрібно, ми зможемо собі телепортуватися. Просто шикарно. Так, ходять учні. А ми теж ходимо, але ми ходимо по дуже важливих справах, а не просто так. Так, заходимо. Томас Браун. О, це ім'я. Знайоме, відоме. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts, Professor У нього капелюх Weasley. крутий. Я б собі такий придбав. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then?
I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Так, давай нам вже свідки, і ми погнали. Хочеться вже чекувати. Чим побільше. Хочеться вже екшену якогось. And you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. О, да. Let's have a look. Так, дивимось. Let's look at what we have, shall we? Значить, так, безкоштовно магічний рецепт і ще один магічний рецепт. If you're interested, feel free to take a look around at так, the rest ми не of my можемо. inventory. Там все платно у вас. У вас там все платно, пане. І я б не хотів би витрачати свої копійки. Так, це що таке у нас? Ой-ой-ой. Ми щось задіяли випадково. Чи спеціально? Почекайте, я хочу заглянути наверх. Що тут є? І чого це від нас тут? Тут скринька із монетами. Чудово. Так, у нас всього 37 монет, у нас ж було більше. Ми ж начебто все безкоштовно купували. О, ще одна сторінка. Чудово. Так, коротше, я зрозумів концепцію. Де щось відбувається, типу такого, де сходи якісь магічні, де статуї теж, типу такого, ну там, плану, да? Зачароване щось. Там обов'язково буде, ну, там, відсотках 90 буде сторінка із посібника нашого. Тому треба буде обов'язково, як так, поміжати ці речі, обов'язково використовувати ревелію і дивитися, чи немає там сторінок від нашого посібника. Так, знову дощ почався. Чи він був, я щось не пам'ятаю. У мене з цього дощу, не знаю, чи це через дощ, чи через ще щось, не знаю чому, дуже чогось почав присідати FPS. Наступного разу я спробую це якось виправити. Так, хлопчик з'явився. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Ой-ой. Ой-ой. О! А я говорив про екшен, да? Ти екшен. Так, ну тут є маги сильніші за нас набагато. Так, Наті. Зараз тут все розвалить. Виродок. О, тут ще один. Так, не будемо битися. Так, готово. Так, що? Убій. Ага, треба було щось натискати. А, ми ж вже багато що знаємо. Ой, господи, він зараз нас доб'є. Господи, що робити треба? Я не розумію. Так, випали зілля. Як від нього? Просто бігати? На нього діє тільки... А, на експеліармус знає. Бідно. А, вау! Ми і так можемо. А, все, окей. Нас, я зрозумів, нас просто навчили, щоб ми натискали бій, щоб
Оце, коли цей знак світиться. Окей, будемо... Ого, друже, ти що так нас б'єш? Іди нахер. Іди геть. Так. Зараз, я зрозумів принцип. Та йо-моє, я ж натиснув. Ну йо-моє, то, що ж ти будеш робити? Іди геть. Так, і тікаємо. Так, чого він пристав до нас? Я не розумію. Куди ж ти котився йому під ноги? Так, це капець. Так, котимось. Так, молотимо його по максимуму. Так, не те натиснув. Так, ну це капець. Так. Це перший мій бій. Так який люмус? Який люмус? Я хотів коробки йому покидати. Кидаємо все, що є. Так, обережно. Є щось, що кинути? Немає. Ох, блін. Виродок. Біжи. Все, готово. Фух. Ого. Древню магію? Ого. А що це було? Вау. Це було неочікувано. A second troll. Did you two take on a fully grown troll? Ми зробили анігіляцію просто. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like Ми його перемогли. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. Констебль Сінгер, окей. Хух, бій був класний, мені сподобалось, крутезно. Так, ага, ми можемо поремонтувати, правильно? Хтось там говорить. Так, давайте поремонтуємо. Як там? О, так. Круто, поскладали. Далі. Все складається на свої місця. Так, ще раз. Готово. Так, оце вже більш цікаво. Так, на місце. Так, і ще щось. Ще якихось два моменти, так? Ой, випадково. Так, де? Де? Ага, є. Ремонтуємо. Цілий будинок. Вау, цілий будинок просто відновили, це круто. Так, і ще щось, правильно? Що ще, але не знаю що. Ага, є. Все, готово. Так, поговоріть із власником магазину. Погнали. Тук-тук. We were just talking about you. Так, давайте. Let's talk. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizard wear, and among Такі my персонажі inventory are some колоритні. unique Я теж items хочу that собі такий afford костюм. certain protections, as it were. До речі, ми там знайшли костюм, да, офіційний. And as I suspect this won't be your Офіційний last наряд. dangerous Як його encounter, одіти? І I'd чи like to можна give його you одіти? Це one дуже such set of важливий robes. момент.
Чи поки що нам він недоступний просто. Так, дякуємо, сер. Ні, це занадто щедрий дар. Дякуємо, сер. Не відмовляємося. Все, що нам пропонують, не відмовляємося. О, так. Традиційна шкільна мантія. Ага, нам тут збільшить 5 очок до нападу, да, виходить. А, тимчасово недоступно. О! А, тобто продати. А тобто продати. Я не хочу продати, я хочу собі його обрати. Так, ви отримали предмет спорядження, право його використати. Так, ой, не та кнопка, так. Є, продовжити. Виберіть чеку для плащів і мантій і натисніть А. Ага. Так, є. Так. Надягнули. Так, спорядження. За 200, 200, 375, 200. Ага, далі пішли ціни, які нам не підйомні, скажімо так. Можемо продати, до речі, за 200 костюм. Ну, а так що продати? Він легендарний. Ні-ні. Продавати ми точно не будемо. Все, друже, дякуємо. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Пиво. Shall we head to the Three Broomsticks? 3 мітли. Sounds like a good idea. Let's go. Wonderful. Just stand this way then. Пиво — це круто. Так, давайте так. Раз. І сторінка зібрана. Чудово. Так, я прошу вибачення, хочу глянути. У нас же ж тут якось інвентар, мабуть, да? Так, ще. Інвентар. Ні. Спорядження, от. Наряди. Дивіться. Стоп, а в чому? А, просто жилет. Ну давайте, хай такий буде. А мантію і плащ ми можемо замінити? Ні, ми не можемо. Так, це 0, це 5, окей. Так, окуляри. Круглі. Ну окей, не будемо брати. Так, а в нас є шарф, до речі. Так, ну будемо без шарфа. Мені, в принципі, нормально так все виглядало. Так, зняти. І головні убори в нас. Ми як таксисти. Просто таксист виглядаємо. Окей, хай буде, чого. Непогано. Так, ну тут нічого не можемо. Так, рукавиці, да, можемо взяти. Вау, рукавиці хай будуть. Нехай будуть рукавиці. Все. Зараз ми виглядаємо просто шикарніше. Просто. Таксист і в рукавицях. Ох. Очманіти просто. Так. Слідуйте за Натті. 3 мітли. Let's go, Натті. Assuming it is not too busy, you might even meet Sirona, the owner. She is a Сирона charming хазяйка. hostess and a powerful witch. Good one to know. Так, котика треба попестити. Ой, катсцена почалась. Не встиг я попестити кота. Так, а то хто пішов? Ну да, звичайно. Просто йде мужик. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. А, нам про нього говорили, що ми його уникали. Who's this child? What are you not telling me? Персонаж круто замальований. Чудово просто. О, побігли, Наті. Did they see us?
I don't think so. What was Та that goblin помітив doing він. with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. Ми, типу, таксист, I knew I'd Шерлок seen him Холмс і все разом. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Let's go, так. Ну правильно, треба було ще довше стояти, дивитися. Можливо, вони ще взагалі схопили нас, би було тоді чудово. To see you, Lord Gog. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Так, це господарка, правильно? Так, ну, знаєте, я після того ранрока, я тепер гоблінів боюся ще більше. Now, what can I... Oh. There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. 5-й курс. Але ми новенький. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Well Thanks done. for this. Дякую за пиво. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Наш персонаж сидить такий, ніби нічого не розуміє. Was that Lord Gog I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Так, а це Theophilus. ірландець якийсь? Такий якийсь. No need for theatrics. Серйозний. I'm only here for this one anyway. My Так. friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. О, це вже вестерн пішов. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Друзі, ідіть звідси. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Ідіть Let's собі take our далі. galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Ха, ну теж правда, але ну, ми вийдемо звідси, не хвилюйся. Іншим виходом. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock and Rookwood. What are you Ranrock, not Rookwood. telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. Да, трішки пізніше. I think that now might be a good time to head back to the castle. Да, в замок. Так, поговоріть із знаті у 3 мітлах. Так, давайте я пропоную на цьому завершити і вже продовжити наступного разу. І вже саме повернення в Хогвартс буде також наступного разу. А на цьому ми завершимо. Дякую всім за увагу. Починається вже екшен, власне. Більш цікаві моменти. Бачимо вже 2 наших своїх ворогів нових. От, і я думаю, буде цікавіше все з кожним разом. Тому продовжимо наступного разу. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.